Київ інтерактив зі Світланою Василенко. Привіт усім, хто на київ 98 вісімафам. Привіт усім, хто чекає на черговий випуск Київ Інтерактів. Зазвичай це з понеділка до п'ятниці. Ну тобто щобудня, о 21.30 ви можете його слухати на Київ 98 вісімафам. А дивитися у будь-який зручний час на нашій сторінці у YouTube Київ 98 вісімафам. Знаєте, що я люблю? Я люблю, коли ви слухаєте. Я люблю, коли ви дивитеся. А ще я люблю, коли ви пальчики вгору натискаєте. Під тими відео, які вам подобаються. Ну і власне, якщо ви ще не підписалися на наш канал, то це ідеальний час зробити. І там ще такий дзвіночок є, який допомагає вам, щоб ви знали, коли з'являється нове відео. Власне, сьогодні, оскільки ми знаходимося в студії радіо, я вирішила, що я дам відповідь. Але не свою тих людей, які просять розказати про те, як потрапляють на радіо, як працюють на радіо. І задля цього я, Світлана Василенко, запросила свого колегу, який паралельно ще й продюсер і піар-технолог. Ну тобто, поєдналося в одній людині. Андрій Карноухав сьогодні у мене в гостях. Привіт. Вітаю, світ. Привіт. Мені здається, що за десь там, ну, років 20 ти на радіо, так? Я не помиляюся. 24. 24. Пішов 25-й, да. А, пішов 25-й. Я не, не, не такий вже молоденький. <гум> як вам, дівчата, <гум> Але здається. Але гарний, як і завжди. Так, Да. Гример у нас чудова. Десяток років з Карнаухова скинула. Десять з десяти. Десять да. з десяти. І тобі вдалося попрацювати на дуже багатьох різнопланових радіостанціях. Яка була і в, першою? Я не скажу в декількох країнах. і в кількох країнах. Так е, яка була перша? Перша була, якщо я не помиляюсь, ренесанс це угу. той момент, коли музику я ставив з платівок вінілових платівок. Тобто ти розумієш, Марк Бернес, Клавдія Шульженко. Слухай, тобі скільки там років? 15 було. А, 14. 14. Марк Бернес, Клавдія Шульженко. Я на той момент їх так полюбив. Дійсно, полюбив, неймовірно. Е, цих артистів. Я знаю сьогодні всі пісні на пам'ять. <сум> Як ти потрапив на радіо? Знаєш, у кожного своя якась історія, але щось між ними завжди є спільне. Знаєш, ніколи не готувався абсолютно, взагалі можна не... увазі не готувався, знаєш, не писав знаєш, там тему версії. Да? Ні, люди вони кудись повинні вступити, щось вивчити, кимось хочуть бути. Я просто вчився у 9 класі. Власне ніколи не думав працювати на радіо. Хоча багато друзів вони вже працювали. Ось до однієї подружки я просто приніс біляши. Каже, будеш поруч іти зі школи. Можеш мені занести. Вона Вдало, так зайшов. Вона програму на замовлення Да, Я зайшов. Кажуть, іде кастинг. Треба на маленьку програму. Вона називалась називалася е, про тварин. Треба було зробити демочку таку відразу. Я записав і пішов собі там. П'ять тижнів ніхто мені не телефонував, нічого, я вже і забув. І потім мені подружка каже: Слухай, ти пройшов кастинг. Я кажу, як? Я з тим страшним голосом, <сум> не вимовляючи 50 літр, пройшов, каже: да, каже, все, ти, ти тебе беруть. Так і розпочалося все. Ти вчився колись десь радіо справі? Ні, абсолютно ніколи. Жодна з моїх освіт, їх декілька не пов'язана взагалі із медіа. До речі, ти знаєш, от за 20 років роботи на радіо мені здається, що є радійні люди, а є люди не радійні. І дуже дуже рідко, коли людина не радійна, тривалий час працюючи над собою, таки стає наближеною до радійної. А радійну людину чути і видно відразу. Ти можеш таке сказати? Ну мені здається, це взагалі не тільки в нашій професії, це і актор. Да? Є люди, які десь живе там в селі. Бора корів, але вона така акторка, що ти будь-яку роль їдати. зайшла в кадри, все, да, все, її камера бачить, вона все відчуває, вона зіграє тобі ну, хоч біса. А є ті, хто вивчилися, декілька університетів закінчили, там все планували, робили, навчалися у найкращих викладачів, все, і не може вона грати. От грає, і, от ти знаєш, награні такі є актори, які ну, просто не можна дивитися. От, те ж саме з радіо і телебаченням, я думаю. Або ти це відчуваєш, і ти. Почуваєшся це в ефірі як риба в воді, або ти цього не відчуваєш і не навчишся цього робити. Ну але пройшов час, і знаєш, зараз вже дуже дуже рідко радіо як телебачення досить закрите середовище щодо роботи і появи там нових людей, які там ще приживуться, все ж таки зараз почали цьому навчати. Як ти гадаєш, що треба зробити молодій людині, яка мріє працювати на радіо, щоб потрапити на те радіо працювати? Ну, я думаю, треба відчути себе в професії. Що ти маєш на увазі? Записувати якісь демки, надсилати їх на радіо, прокрутіть, нарешті, послухайте, відчути дайте можливість. спочатку себе відчути, наскільки ти гармонійний а, в радіоефірі. До речі, мені здається, що не всі радіоведучі можуть працювати у різних а, форматах станції. Є люди, які дуже добре читають новини, вони не можуть вести ранкове шоу. Є у когось дуже круто виходить вести ранкове шоу. Вони не знають там, хто прем'єр-міністр в країні, і взагалі ніколи не, не зможуть прочитати його прізвище, да, і не розуміють про що це взагалі. Тобто, треба для себе спочатку з'ясувати, ким би ти хотів бути. Я коли потрапив на радіо, вже зрозумів, що я хочу вести розважальні програми. Хоча мені довелося дуже багато вести і новини, і політичних шоу, але. Ну, не лежить мене душа до цього. Тобто, я люблю сміятися, базікати про щось можливо навіть не дуже правдиве, і це мені подобається. Андрій Карнаухов, мій колега, ведучий Київ ФМ, піар-технолог, продюсер сьогодні у гостях у Києвінтерактів. Уяви, я не працюю на радіо, ніколи не працювала. Прийшла до тебе як до гуру радіо, і прошу, які мені кроки зробити? От я вже визначилася, я хочу працювати. Тим, що називали на початку 20 2000-х Дідже. діджеєм, крутити платівочки, диски. До речі, відкриємо таємницю. Вже нічого цього не крутиться. Все роблять програми, все роблять машини і музичний редактор, який це все складає у 20-годинний блок. Ми Тільки натискаємо кнопочку. Кнопочку наступне або наступне. Отже, що ти мені порадиш? Куди мені йти? Що мені робити? У який спосіб мені скла. Треба мені писати собі демку. Ну звісно, без демки тебе ніхто не візьме. Хоча часи, коли а, голос а, мав пріоритет над всім іншим на радіо, вже скінчився. І, а що має і, пріоритет? І, і доволі такі давно я тобі хочу сказати. А, на сьогоднішній день головне бути цікавим. А, взагалі, сьогодні ми живемо в тому світі, коли треба бути персонажем. Якщо ти не персонаж, ти власне ніхто. Тобто стосує... в ефірі радіо треба грати. Uh, не себе. Дуже круто, якщо ти сам є персонаж і тобі не доводиться грати. Ось як я, наприклад, я просто божевільний. О, ти я, ще я, той персонаж. Я, я знаю, ти теж просто божевільний. Є люди персонажі, є ті, хто грає. І це дуже хороша акторська майстерність. Якщо ти можеш зіграти. Uh, того, ким ти не є, і в тебе це виходить правдиво, це взагалі круто. Але е, доводиться бути персонажем в Тіктоку, в інстаграмі, в радіо ефірі, в телеефірі. я знаю багато акторів, які е, власне на публіці вони мають. Е, Діма Нагіїв той же, да, ми його знаємо ось таким, в житті він абсолютно інший. Там є в мене знайомий співак, який ну просто паїнька другий Пономарів. В житті він такий з цигаркою на картах і на троєщині з співасіком. Тобто, ну люд... такий когнітивний дисонанс. Да, людина, яку ти не знаєш, але він настільки добре грає, що вся публіка на це ведеться. Ось це крутий актор. Тобто, треба бути персонажем. Це по-перше, mm -hmm. все. Все, більше да, нічого. Це, це головне, ти можеш не вимовляти всі літери, ти можеш шепелявити, ти можеш там моргати, навіть якщо ти в телебаченні одним оком і трусити руками, тобі треба бути цікавим. Це по-перше, все Все інше не грає ролі. Вже ти, ти помітила? Давно вже немає дуже красивих ведучих. Немає. немає. Так само, як і немає топ-моделей красивих. Розумні розумні, да. Давно вже немає дуже красивих голосів на радіо. Нема. От їдеш, слухаєш, да, там перемикаєш станції. Е і ти запам'ятовуєш кого? Того, хто говорив. Кого я родзинка? <говори> да, того, хто говорить дуже таким була одна ведуча е в Україні, таким скрипучим голосом говорила. Таким скрипучим, як та калітка в садочку. Знаєш, е -е -е -е. але я запам'ятав її на все життя. До речі, вона і зараз є <гування> дуже відома. <гування> Персона, в шоу бізнесі. Для тебе ефір це що? Відпочинок. Я відпочиваю. Правду тобі скажу, тому що я завжди кажу цю фразу: я займаюся дуже багатьма справами одночасно. Продюсування артистів, піар компанія, власне агенція і так далі. Тобто, в мене цілий день, починаючи зранку, всілякі перемовини, зустрічі, і я приїжджаю на радіо, я вмикаю мікрофон, я беру собі каву і все. Тобто, я можу сказати все, що я хочу. Я заспокоююся, відчуваю себе просто. Такий релакс, мені комфортно. До речі, чи треба навчатися майстерності радіоведучого? В якому плані? Ну, знаєш, зараз багато шкіл, ми їх дуже часто чуємо по радіо, які Думаю ні. вчать. А, взагалі, а, медіа радіо школи, я вважаю. Я вважаю це зайвим. Це моя особиста думка. Чому? А, що можна навчити людину? Це що ми починали розмову? Ми починає... Якщо ти відчуваєш себе радійним, в тобі все є. Пиши демку, йди працюй на радіо. Якщо в тобі цього немає, тебе, ну це просто я не знаю, один на мільйон, що тебе навчать цього робити. Ти будеш або ти будеш це дуже добре робити, але не будеш органічним, ти не станеш персонажем і в майбутньому не станеш не оволодієш цією професією на довгі роки. Дивись, я більше нічим не займався в житті. Я як в 14 років прийшов на радіо і телебачення, мені сьогодні скоро Саракет, але, е, але я досі на радіо. я залишаю в цій сфері і більше ніде не працював. Все, тобто, це справа мого життя. І я сподіваюся, що мене вперед ніжками в білих капцях понесуть десь там в 98 з якогось національного обласного телебачення. <світ> <світ> вперед ніжками розумієш? Але а, власне, ті люди, яких навчать, і у них буде все дуже добре виходити. А, все буде на найвищому рівні. Якщо вони не відчували цього відразу, а, мені здається, вони рано чи пізно все таки підуть. Душі в них я знаю буде. таких багато просто людей, які прийшли, дуже добре вивчились. Круті були неймовірні, отримували шалені гроші. Але пішли хто в політику, хто а, в якийсь бізнес, хто так і з артистами, до речі, з співаками, співачками. Теж саме ми поговоримо про ще. Один аспект твого життя це про продюсування, це про піар-технології, це про те, що стало частиною нашого життя зовсім зовсім про онлайн. Я нагадаю нашим глядачам. Я нагадаю нашим слухачам Київ 98FM. Андрій Корнаухов, мій колега, ведучий Київ FM, мій співведучий свого часу людина на мільйон. Ці, проєкт цілий рік, речі, да. цілий рік ми один одного дуже терпіли. витримали, терпіли. Це мій колегам по Київ FM, Це. Піар-технолог, це продюсер, і про цей інший бік його радійної медалі ми зараз будемо розмовляти. Власне, піар-технолог, а тепер людською мовою. Знаєш, це завжди кажу: є піарники, а я їх поділяю на копіпастерів. Control-C, Control-V. Да, і відправив собі на пошту кудись. І все добре. Да, і людина, яка продумує і прораховує всю аудиторію. Це ніби аналітик такий. Mm -hmm. Це піар. аналіт, це і є аналітик, а да. ага. людина, яка прослідковує аудиторію, вік, чим займається там е... кожна людина з цієї аудиторії, на що е, цей продукт власне розрахований, да, як він сформований, кому він може підійти і так далі. Ну, тобто, от, це і є побудова піар-технології і взагалі всієї стратегії, як просувати той чи інший продукт, актора, співака. Ведучого і так далі. До речі, десь не знаю, там, років три тому приходив до мене один гуру українського інтернету і казав, що я вже, каже, кричу: кричу, бізнес, йди онлайн! Я вже дивлюся, бізнес пішов в онлайн. Але якийсь такий дивний онлайн. Що з бізнесом в онлайн не так? Розкажи мені, тому що я бачу, що і вони якось не розуміють. Вони в онлайні так, а нічого не відбувається, продажі не ростуть. Шефа їхнього досі в обличчя всі телеканали не знають. Що не так? А, знаєш, чомусь люди зрозуміли, що піти в онлайн це зекономити. От у мене в голові така схема. Тобто я піду в онлайн, я зараз зекономлю там на персоналі, на вітринах. Раніше як? Да? Хочеш там золото продавати? Ти ж зі шкіри лізеш, щоб була красива вітрина, гарна підсвітка, щоб кожна там обручка вона світилася. Зараз що відбувається? Пішов на вдома на телефон. Отак, при будь-якому освітленні, все. Ось В інстаграмчик виставив, бо там сказали, що можна магазинчик зробити. Да, на, на цьому закінчується, і коли ти пояснюєш людині, що вам треба фотограф е поставити, світло, е поставити світло, треба хороша камера, щоб все це відзняти. Є спеціальні фотографи. Е до речі, одна з таких у тебе була нещодавно на ефірі, які займаються спеціально фотографуванням речей та прикрас. Тобто, треба знати ракурси, як воно буде смачно виглядати, щоб людина, яка подивиться е і захоче це купити. Один є фастфуд, да на всьому світі, який настільки смачно знімає рекламу, що ти йдеш, ти просто давишся слину, і ти хочеш зайти купити. Знаєш, що це не корисно, але ти хочеш це купити, і ти йдеш і це купуєш. Тобто, а треба фотограф, треба команда, навіть якщо ти йдеш. Я розумію команду. Немає. яку команду треба? Треба фотограф, так. звісно. Фотограф, М -м. який буде зі світлом, з розумінням, як все це е, подати, треба копірайтер. Людина, яка напише, напише так, щоб ти е, прочитала перші три слова. Все кажеш, я хочу. Я хочу, дай мені чоловіку приходиш. кажеш, дай мені гроші, я хочу. Дивись, як ну, що, що, що взагалі продають. Так, копірайтера взяли в команду. Кого ще беремо? Есеменник потрібен. Сммник. Хто такий есемемник? Це людина, яка в ідеалі. Людина, яка знає, як налаштувати таргет, хоча можна ще було б взяти таргетолога, але це дуже вже дорого, і, і я згоден на перших етапах можна трошки зекономити, взяти СММ-ника, який принаймні навчався на це, і розуміє певні алгоритми деяких соціальних мереж і визначення взагалі аудиторії, і куди вкласти гроші для того, щоб це, це запрацювало, тому що коли ми бачимо. Певну рекламу, наприклад, в інстаграмі спливає, да от, наприклад, у мене спливає там якісь жіночі туфлі. Ну, мені це не цікаво. Ти я, не вибираєш жіночи. Я туфлі? подивився, гроші з людини списали, що стільки було переглядів, але мені це до фонаря ось ці, ці туфлі. Наприклад, чи там к, е, котячий корм, якщо в мене черепашка дома живе. Тобто потрібно підібрати аудиторію під ті гроші, які туди вкладаєш. Ну і треба мати гроші на те, щоб рекламуватися. Ну знаєш, існує така думка, що оця реклама в онлайні, вона. Ну, дешева, як гриби, як то кажуть. Ну, як тобі сказати, дешева? Ну, так і, а, так і скажи, як є. Слухай, ну в інстаграмі, наприклад, щоб о, тебе подивилося... 30 тисяч людей, тобі треба ну баксів 30 викласти 30 баксів по курсу українському. Це так, якщо ти продаєш якісь шкарпетки або трусіля, да то власне це це, це не дуже дешево для звичайної людини. Це про маленький бізнес. Да, в інстаграмі кажу: якщо ти продаєш якісь бугатці, там як автосалон, то зрозуміло, для тебе 30 баксів це нічого, але навряд чи за 30 баксів тебе побачать ті. Для кого це ця, ця автівка е, призначена? Тобто потрібно мати людину, яка правильно візьме в тебе гроші і скаже: це треба вкласти ось сюди, бо це твоя аудиторія. Ось і все. До речі, дуже багато говорилося якось про те, що. Оці куплені лайки, оці куплені люди, яких насправді не існує. Наскільки це добре, чи наскільки це погано зараз? Яка ситуація у соціальних мережах з цими покупками? Дивись, я спостерігаю сам за всім цим. Я не знаю, багато хто пише і каже, що це пригнічує статистику твоєї сторінки, твого профілю і так далі. Але все ж таки, шляхом багатьох експериментів береш фотку. Пишеш хештег море, і береш два, два інстаграми, наприклад, тут візьми свій там, і чоловіка, виставляєш фотку море, свою і чоловіка. Все, собі купуєш 10 тисяч лайків, йому нічого не купуєш. Відкриваєш хештег море, ти є в топі, він є ніде. Тобто навіть штучні лайки вони підіймають тебе в рейтингу. Що вони роблять з основною статистикою сторінки? Дійсно ніким не доведено. І я думаю, що це все-таки від соціальних мереж попередження для того, аби не користувалися сторонніми засобами підвищення свого рейтингу. Да. куплені підписники, це маячня, я вважаю, що ти маєш на увазі в маячні. Це, не, не варто їх купувати? Чи варто купувати? Це як стояти і намагатися донести якусь інформацію, яка тебе, тебе дуже хвилює. Да? От, ти оратор, ти вийшла на площу там жодної людини. Ти стоїш, кричиш, розказуєш і уявляєш собі, що там стоять мільйони. Насправді себе ніхто не почув, ти сама себе почула, все. На цьому ти, ти не корисна. Краще купити лайки. Таким чином тебе побачить більше людей, ніж купити підписників і бути таким модним на тебе 100 тисяч підписників підписано, але там 10 людей і все це твоя сім'я, які тебе дійсно люблять і розділяють твої думки. Дуже багато компаній, коли тільки заходять у соціальні мережі, вони починають з розіграшів. Чи варто це робити? Розіграші це як сарафан на радіо. Я думаю, що в. В соціальних мережах це працює доволі погано, навіть якщо ми записали відео. Я тобі відправив, ти ще комусь відправила на якійсь людині. Комусь це стане нецікаво, і він не відправив. Да. Дуже зрідка, коли вистрілюють відоси. От дійсно відео зробили, навіть на Ютубі. Ти комусь відправила, він комусь відправив, він ще п'ятьом людям відправив, той ще десяти і так далі. Зазвичай це закінчується. Рано чи пізно якась людина стає ось тим. Ем, тим ну я як, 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 як той хлопчик, який псує завжди, є такий друг, який псує фотографію. Так. Да. На, якому, на якійсь людині це припиниться. Якщо це реклама, то це буде нав'язливо показуватись. І якщо це цікавий контент, то ти просто допомагаєш іншим подивитися і розповсюджувати далі знову ж таки, як Сарафан на Радіо. От ти як піар-технолог, ти за що? За е, регулярне, постійне е, постійну роботу над своєю сторінкою? Чи робити якийсь контент і намагатися зловити хайп? Е, хайп живе. Дуже недовго. Ми всі це знаємо. А, і по артистах, і по інших персонах. Він дуже швидко забувається. Завжди хайпувати в тебе все одно не вийде. Хотіла Джері Хейл колись завжди хайп хайпувати пісню за піснею. Але після охорони відміни, я ну все. Хайп... Всі втомилися. Вже. Да, всі всі втомилися, знають, хто це, і, і все. Далі не пішло. Так само і з всім іншим хайпом, мені здається, це до якоїсь пори, до якогось часу, все-таки. Все. Дуже багато брендів зараз не тільки в соціальних мережах, не тільки в інтернеті в цілому, але і у звичайній рекламній кампанії використовують публічне обличчя. Наскільки це зараз працює у соціальних мережах? Мені здається, що якщо армія у Публічної особи є доволі такі там не куплена, а дійсно армія. То є сенс рекламувати, тому що ти, напевно, сама знаєш, прихильники це страшні люди. Все, що Адвокати їм... бренда це страшні люди. Все, що їм скажуть їх власне кумири, то вони і зроблять. Ну і, власне, на завершення нашої з тобою розмови. Ти відмовляєшся працювати з бізнесом в якихось соціальних мережах? Ну їх зараз стільки з останніх відкритих, тільки Клабхаус до цього набирав в обертів TikTok. Чи ти, ти вибираєш соціальні мережі? За яким принципом для конкретного бізнесу? Соціальні мережі, із, із всіх соціальних мереж для бізнесу більш пристосований інстаграм. Тікток це більше для підтримки якогось іміджу серед молодшої аудиторії, мені так здається. Фейсбук він більш такий читабельний, я би сказав. Там можна, можна рекламувати, але не дуже працює реклама. Ось інстаграм такий собі найбільш все-таки для широкої аудиторії. І щоб ти буквально там дві-три поради для тих, хто. Зрозумів, що те, що він робить в онлайні зі своїм бізнесом, це не працює. Що йому Я треба думаю, зробити? Я думаю, Тут дві хвилини не вистачить. Ні, тут в тебе є тільки дві вистачить. поради. В тебе є тільки дві поради. Будь ласка, вкладися час обмежено. А для того, щоб твій бізнес працював, тобі потрібно робити все якісно. Я завжди кажу, або не економити, або робити круто, або не робити взагалі. Все більше. Ніяких порад, і це працює тільки так. Піар-технолог, продюсер а ще людина, яка провела 25 років на радіо, і планує провести ще як мінімум 40. Андрій Корнеохов, ведучий Києва ФАМ серед іншого, сьогодні був у проєкті Київ інтерактів. Поговорили про радіо і про те, як можна вивести свій бізнес онлайн, щоб він вам в онлайні гроші приносив. Власне Київ інтерактів з вами щобудня з понеділка до п'ятниці, о 21.30, Але у будь-який час ви можете дивитися на нас. На нашій сторінці у Ютубі Київ 98 FM. Я люблю ті пальчики вгору, ваші підписки і дзвіночки увімкнені для того, щоб ви знали, що новенького вам буде запропоновано найближчим часом. Почуємося, побачимося, Київ інтерактив зі Світланою Василенко.